Смілі пройшов перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джурам» серед учнів закладів загальної середньої освіти міста. Для юних козаків це насправді свято. Адже вже декілька років в силу всім відомих причин змагальні етапи проходили дистанційно. Тут нарешті зустрілися на одному плацу. Гімн України, хвилина мовчання за загиблими і урочисте відкриття. Любі діти, шановні дорослі, мені дуже приємно, і я горда з цього, що сьогодні я присутня ось на такому чудовому міському святі. Гра «Джура» – це ще один крок до великої перемоги. Дорогі діти, ви майбутні захисники. Сьогодні на полях України точиться велика жорстока боротьба за нашу незалежну землю. Орки згинуть від нас, і ви також свого часу станете на її захист. Тому я вам всім бажаю міцного здоров'я, наснаги дорослим, які вас виховують, які підтримують, вашим родинам я також бажаю перемоги. Мої вітання найактивнішим джурам нашого міста. Всеукраїнська гра «Сокіл Джура» стартувала ще в 2003 році. І от починаючи з цього часу, з кожним роком все більше і більше учасників було цієї гри. І ось сьогодні мені надзвичайно приємно говорити про те, що ось тут, на шкільному подвір'ї, зібралися представники від усіх закладів міста. 14 найкращих роїв. Всі ви молоді, активні, творчі, талановиті, і ви творите майбутнє нашої держави. Саме від вас буде залежати, яке ж це буде майбутнє. Всі 14 роїв вступили у чесну боротьбу. Понад 100 учасників з 12 шкіл міста та Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату змагалися у трьох конкурсах – «Строю та пісні впоряд», інтелектуальному конкурсі «Відун», конкурсі надання першої долікарської допомоги і рятівник. Останні два випробування відбувалися у вигляді виконання тестових завдань. Цього разу вирішили обійтися без перевірки практичних навичок. А от «Впоряд» видовищно продемонстрував результат багатогодинного вишколу юних джур. Суддів було складне завдання – визначити найкращих. Це оцінка, яка просто технічна. Технічна, тому що ми б хотіли вам поставити всі по 8 балів всім за те, що ви тут, за те, що ви віддавали свій час підготовки, для того, щоб ви марширували, слухалися. Другі одні сидять, втикають в телефони, комп'ютери, а ви тренуєтеся, готуєтеся, тому що іскра патріотизму, іскра любові до батьківщини якраз у вас є. Ми вам за це дуже-дуже вдячні. Всі учасники змагання показали свої знання та вміння зі строєвої, загальної фізичної підготовки та до лікарської допомоги. Джури гідно представили свої навчальні заклади. За результатами всіх етапів змагань переможцями стали і посіли найвищу сходинку. У середньовіковій групі – це рій смілянські козаки Смілянської загальноосвітньої школи номер 11. У старшій віковій групі найкращими стали рій гайдамаки Смілянської загальноосвітньої школи номер 7. Команди переможці нагороджені кубками та солодкими подарунками від міської влади Сміли. Також були вручені грамоти за перемогу в окремих конкурсах гри випробування. Головний суддя нинішніх ігор, а колись першопроходець джури у Смілі, Віктор Шевчук зізнається, що це велика радість бачити таку кількість учасників. В далекому 2009 році, коли джура вперше слово це прозвучало в Смілі, і ніхто не знав, що це означає, що це за гра, хоча вона, в принципі, у Міністерстві освіти була зареєстрована 2003 року, ця гра. Це була гра, чисто гра українського козацтва. І були українські традиції, які підкріплювалися щорічно в Холодному Яру збірками козаків, які підкріплювалися безпосередньо небайдужими серцями тих виховників і тих керівників простих, звичайних ройових команд, які були в школах. Люди готувалися до зірниці, хоча розуміли, що зірниця, як проросійська нібито гра, давала хоч той мінімум, що можна було дати воєнно-спортивної підготовки нашим дітям. І ось коли вступила гра, і я мав за честь очолити перший рій «Полин» загальноосвітньої школи, НВК загальноосвітньої школи номер 15, то
дуже багато хто не розумів цього всього. Дуже хто багато відносилися скептично до наших починань, навіть сміялися їх. Але я сказав, хай над вами сміються, це краще, ніж над вами плакали. І от на сьогоднішній день, не звертаючи уваги на війну, ковіди і всі негаразди, які навалилися скопом на нашу країну, мене серце співає від того, що я бачу оці лиця, прекрасні, молоді, такі, знаєте, духотворені, ініціативні, азартні. Я бачу своїх друзів, побратимів, які готували цих дітей до сьогоднішнього дійства. І я бачу, як вони вже сумували за тим, щоб зібратися і показати себе. От просто показати себе. Адже це тут є такий елемент, як і яскравості, от реклами, піару на сьогоднішній день. Джура продовжує своє життя. Джура – це та єдина система, яка по національно-патріотичному вихованню дала можливість підготувати наших юних захисників. Ви знаєте, мене серце кров'ю обливається, коли я дивлюся інтерв'ю, коли мої вихованці випуску 2009-2010 року зараз із зброєю в руках захищають кордони нашої країни. І в мене серце співало від того, що на виставці «Російська зброя 2022» в Москві одним із ворожих елементів, які демонструвалися на цій, це була футболка нашої Джури, нашої гри Джура. Це як медаль, як орден за наші заслуги. Так що я дуже радий, що сьогодні зібралися наші діти тут, вихованці, тому що це свято.